Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Олімпійські та паралімпійські національні комітети Норвегії, Швеції, Ісландії, Фінляндії та Данії виступили зі спільною заявою проти потенційного повернення спортсменів з Росії та Білорусі до міжнародних спортивних змагань і запевнили свою непорушну підтримку українського народу та вимозі до миру. Раніше проти повернення росіян та білорусів виступила Польща, Латвія, Литва та Естонія. У свою чергу президент України Володимир Зеленський також вкотре закликав світову спільноту не допустити росіян і білорусів до Олімпіади в Парижі. Окупанти знищили 343 спортивних об'єкти в Україні, вбили 231 українського спортсмена і тренера. Війна, яку Росія розв'язала проти нашої країни, триває, а керівництво Міжнародного олімпійського комітету шукає шляхи, аби допустити спортсменів Росії та Білорусі до Олімпіади у Парижі. Ми закликаємо партнерів приєднатися до нашого марафону чесності, протидіяти цим зусиллям і захистити Олімпійську хартію, написав Зеленський. Окрім цього, глава нашої держави провів зустріч з амбасадорами платформи «Юнайтед-24», тенісисткою Еліною Світоліною та французьким режисером Мішелем Азанавічусом, який став першим послом платформи у своїй державі і також допомагатиме Україні з відновленням. Наша державна благодійна платформа спромоглася акумулювати вже майже 300 мільйонів доларів від звичайних людей та компаній понад 100 країн світу, резюмував Зеленський. Футбольний клуб Криворізького Кривбасу передав 100 тисяч гривень до унікального благодійного фонду «Трибуна героїв», який створений для системної фінансової підтримки сім'ям загиблих на війні футбольних фанатів з усієї України. 100 тисяч гривень передав футбольний клуб Херсонського Кристалу волонтерським організаціям, а також херсонським військовим, які боронять нашу країну. Кошти були виручені за підсумками благодійного фонду, на якому було продано комплект екіпіровки з прізвищами футболістів команди, який адміністратору клубу Миколі Крамаренку вдалося врятувати від російських окупантів і зберігати протягом 9 місяців, то поки Херсон перебував в окупації. Також там були реалізовані футболка гравця збірної України родом з Херсону Олександра Караваєва та книга тренера Пепа Гвардіоли з його автографом. Аргентина, Уругвай, Чилі та Парагвай провели презентацію своєї заявки на проведення Чемпіонату світу з футболу 2030 року, яку вони пов'язали з 100-річчям проведення турніру. В 1930-му перший такий було проведено в Уругваї, де наразі пропонують зіграти і вирішальний матч майбутнього мундіалю. Ініціативу підтримали 10 країн, що входять до Південноамериканської футбольної конфедерації. Господаря Чемпіонату світу 2030 визначать у 2024 році. Нагадаємо, що Україна також подала спільну заявку разом з Португалією та Іспанією. На проведення претендує і Марокко. Ще можлива спільна заявка Саудівської Аравії разом з Грецією та Єгиптом. Перемога на дорогу. Спортивний клуб «Дніпро-1» завершив навчально-тренувальну частину поточного зимового міжсезоння у Туреччині тріскучою звитягою 5-1 над латвійською «Аудою». У заключному контрольному поєдинку і у середу у гарному настрої команда вирушила на Кіпр, де продовжить підготовку до першого матчу плей-офф 1/16 фіналу Ліги конференцій проти місцевого «АЄКа», що відбудеться там у четвер 16 лютого. У заключному матчі другого турецького збору, який водночас став останнім у ході поточного зимового міжсезоння і генеральною репетицією перед першим поєдинком стадії плей-офф 1/16 фіналу Ліги конференцій проти кіпрського АЄКа, що відбудеться на острові 16 лютого, суперником спортивного клубу «Дніпро-1» стала латвійська «Ауда». У минулому році вона після довгої перерви повернулася до вищої ліги свого чемпіонату, окрім того вигравши і Кубок Латвії. Опонент був цілком прийнятний, враховуючи факт того, що наставнику нашої команди Олександру Кучеру вже було не до експериментів, і він вирішив задіяти у зустрічі стартовий склад, максимально наближений до того, який вийде у вищезгаданому матчі Єврокубка. Голкіпер Валєв, квартет оборонців Хайнер, Сваток, Сарапі, Маттарітта, тріо центральних хавбеків Бабенко, Рубчинський, Піхальонок, на флангах півзахисту Гуцуляк, Пеглоу, на вістрі атаки форвард Довбек. Стартові хвилини поєдинку пройшли за рівної боротьби. Прибалтійці впевнено діяли у захисті, а при першій нагоді намагалися проводити власні атаки. Втім, вже на екваторі першої половини зустрічі стала вимальовуватися перевага дніпровців, яка згодом знайшла втілення у забитому м'ячі. Пеглоу спіймав на помилці захисника Ауди, перехопивши його пас назад, і вивів на побачення з воротарем Ауди Довбика, який сповна скористався своїм шансом і відкрив рахунок. Наша команда і надалі продовжувала потужно пресингувати, і в підсумку після кількох заблокованих ударів від Гуцуляка та Піхальонка Шкіряний потрапив до Маттарітти, після пострілу якого через рикошет сфера
Друге – затріпотіла у сітці. Не встигли латвійці перевести подих і оговтатися від подібного, яким довелося через хвилину знову розпочинати з центру поля. Спортклубівці провели стрімку атаку і Піхальонок спокійно пробив голкіпера прибалтійців з близької відстані, скориставшись пасом Гуцуляка, що перехопив м'яч і обігрався з Довбиком. У другому таймі у дніпровців на полі з'явилися по позиціях крайні захисники Танчик і Горбунов, у середній лінії поля Рубчинський, Назаренко, трохи пізніше Пасіч, Танковський і Підлепенець. Через чверть години після поновлення зустрічі Валів найкращим чином відбив м'яч кулаком після подачі кутового, і той влучив у руку Пасічу від газону. Арбітр призначив пенальті, який досить незграбно виконав болгарський легіонер Ауди Мінчев. Зрештою, шкіряний від ноги воротаря нашої команди заповз за лінію площини білого прямокутника. Майже відразу спортклубівці відповіли дуплетом. Спочатку Довбик завершив багатоходову комбінацію за участі своїх партнерів Сватка, Піхальонка і Горбунова, в якій взяв участь і сам. А потім до власного дубля у матчі він додав і результативну передачу, скинувши після подачі Пасіча м'яч Танчику, який фактично заніс сферу у ворота, чим встановив остаточний переконливий переможний результат 5-1 для своєї команди. Звісно, він став гарним підсумком тренувального збору, і наша команда у піднесеному настрої наступного дня у середу вирушила на Кіпр, де проведе заключну частину підготовки до поєдинку з тамтешнім АЕКом. Дуже непогано сьогодні виглядали, були подвижні дуже, так що в цьому плані молодці. Але ж судять, все буде на офіційному рівні. Те, що змогли зробити, ми зробили. Кого вдалося підписати, так, когось ні. Так що будемо працювати тими людьми, які в нас є. Це перше, що в нас гарний колектив, гарні хлопці. Ми, що будемо працювати, віддавати максимум. Там вже на місці будемо тренувати ще, будемо готуватися, те, що нам треба. Допрацюємо. І будемо вже 100% намагатися дати бій команді суперника. Ми дивилися гру всі разом з командою, вони грали проти АПЛ, а зараз будемо намагатися сходити на один з матчів їх в чемпіонаті, подивитися. Ну і, звичайно, теорії будуть, будемо розмовляти з хлопцями. На жаль, на закінчення просумне у віці 46 років раптово і дочасно, з невідомих причин, помер колишній гравець збірної України з футболу Олександр Радченко. Останнім часом він працював тренером у дитячій академії Київського «Динамо». Один з найуспішніших періодів своєї професійної кар'єри футболіст провів за Дніпропетровський «Дніпро», кольори якого захищав з 2003 по 2006 роки, зігравши загалом за нашу команду 125 матчів і забив 4 голи, найбільш пам'ятним з яких стала гармата мата у ворота Донецького «Шахтаря» на стадіоні «Метеор». Ми висловлюємо щирі співчуття сім'ї, рідним, близьким і друзям Сашка. Царство Небесне, світла пам'ять. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.